Давайте розглянемо останні на сьогодні. Як буде розкладатись у ланцюговий дріб найпростіша квадратична раціональність? Число буде корінь з d, де d не є коренем. Ну, коренем, боже, квадратом. Ось. Що ми можемо сказати? Що якщо ми розглянемо число альфа, яке дорівнює корінь з d, то спряжено до нього альфа штрих, яке буде відповідно мінус корінь з d, це точно не число в інтервалі від 0 до 1. Тому що d у нас натуральне і d не є квадратом якогось числа. Відповідно, це щонайменше двійка. Так? От. Тобто це число не лежить в інтервалі мінус 1, 0. А це означає, що альфа – це не суто періодичний дріб. Це дріб з якимось передперіодом. Але, якщо ми його розкладемо, буде А1, А2, А3 і так далі. Так. І розглянемо тепер число А1 плюс альфа. Давайте прямо плюс корінь з d. Який в нього буде розклад? Ну, ви додали до числа ціле число, відповідно, воно все піде у цю цілу частину. Так? Тобто в нього розклад буде 2а1, а2 і так далі. Так? А спряжене до нього число? Це буде А1 мінус корінь з d. Але ще раз, А1 – це ціла частина від кореня з d. Тобто це у вас буде ось так, мінус ось так. Тобто це буде мінус другого частина з кореня з d. А це число лежить в інтервалі від мінус 1 до 0. Нулем бути не може, тому що d не ціле число. Ну, корінь з d не ціле число, так? От. І виходить, що спряжено лежить в такому інтервалі. Значить, ось це число є суто періодичним дробом. Так? Звідси випливає, що число А1 плюс корінь з d, значить, це буде 2А1, а потім А2, А3. АН. І це буде ось так. Тепер, що буде, якщо відняти А1 зліва і справа? У вас в першому періоді перший коефіцієнт зміниться. Але все інше залишиться періодичною послідовністю. Тому звідси випливає, що корінь з d це буде число виду А1, а потім буде А2, А3, АН, а потім 2А1, і воно зациклюється. От. Згадайте, як ми корінь з 2 розкладали. Так, корінь з 2 – це 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, так? Якщо додати до корені з 2 одиничку, да, перший коефіцієнт, то у вас вийде суто періодичний дріб 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. От. Так само буде, якщо ви будете розглядати і якісь інші приклади. От у мене якісь виписані. Значить, що в мене тут виписано? От, наприклад, корінь з 29. Це буде ланцюговий дріб ось такого виду. 5, а тут буде 2, 1, 1, 2, 10. Або, скажімо, корінь з 19. Значить, тут буде 4, а тут буде 2, 1, 3, 1, 2, 8. І якщо ви подивитесь уважно, ви побачите ще одну цікаву закономірність в цих прикладах.
ось ця частина періоду, яка без 2, а 1, вона паліндромічна. Пишете справа наліво, пишете зліво направо, виходить одне те саме. Так? Чи можемо ми довести цей дивовижний факт? Звісно, що можемо, тому що я на ньому не акцентував. Як ми це доведемо? Оце спряжене, да? А якщо ви візьмете одиниця поділити на ось це спряжене, у вас вийде те саме число бета, яке в теоремі писалось навпаки у ланцюговому дробу. Тобто, дивіться. У вас А1 плюс корінь з D, це буде 2А1, буде А2, А3, АН. Ось така штука. Якщо ми тепер розглянемо число бета, яке дорівнює мінус 1 розділити на А1 плюс корінь з D. Так, тільки не плюс, тільки мінус. Слідкуйте за руками. Мінус в'їжджає сюди, так? І у вас виходить одиниця, тут буде корінь з D мінус А1. Так? Корінь з D мінус А1, значить, корінь з D у нас розкладається ось так. Да? От. Це, так, стоп, я щось плутаю. Тут ціла частина зникає. А, ну правильно. Коротше, дивіться, у вас корінь з D. Це буде А1 плюс одиниця поділити на А2, плюс одиниця поділити на А3, плюс і так далі. Так? Корінь з D мінус А1, це А1 переноситься сюди. Потім ви робите одиницю розділити на цю биту. Це одиниця розділити на ось цю биту. Тобто це буде насправді число А2 плюс одиниця поділити на А3 плюс одиниця поділити на А4 плюс і так далі. Тобто ви фактично просто взяли в оцій послідовності, а вона, як ми встановили, без А1 є суто періодичною. От, викинули перший елемент, власне, той самий, який не входив у період. От, і виходить, що ось це наше число бета. Це буде ланцюговий дріб, який виражається послідовністю А2, А3, А4, значить, АН, 2, А1. А з іншого боку, теорема каже нам, що ось це число бета тобто якщо у вас є число ось це, яке має ось такий розклад суто періодичний дріб, бета це число, в якому цей період перевернутий. Тобто це буде число виду перегортаємо. Спочатку йде АН, потім АН-1, АН-2, потім А2 і 2А1. І що ми бачимо? Що А2 повинно співпадати з АН, А3 з АН-1, А4 з АН-2, АН з А2, ну і 2А1 з 2А1, що і так очевидно. Ось. Таким чином, якщо ви розглядаєте числа ось такого виду, от, вони будуть не просто ось такої форми, вони будуть ось такої форми. Значить, А1, потім починається А2, А3, ля-ля-ля-ля-ля, симетрично відображено, і наприкінці число 2А1, і оце все вперед.
Що, власне, на цих прикладах можна побачити? Да, у вас тут середня частина може бути непарною, да, з центральним елементом, може бути парною за довжиною, відповідно, повністю симетрично туди-сюди. От. Але всі абсолютно корені з якихось не квадратів будуть мати ось таку форму. От. І цим результатом ми, власне, будемо далі користуватись для того, щоб шукати розв'язки певних нелінійних діофантових рівнів. Ось. Ось так. Да? Так, ну на цьому насправді під ланцюговими дробами я підводжу риску. От. Ну, всі питання, які становлять хоч якусь цінність при першому ознайомлення з ланцюговими дробами, ми розглянули. Так. Наступного разу ми почнемо розглядати рівняння Пелля, це якраз квадратичні діофантові рівняння. От. І почнемо ми з того, що побудуємо їх розв'язок. Як? За допомогою ланцюгових дробів. Ось. Ну, а на сьогодні тоді все. Дякую, що прийшли.